свого улюбленця, але шоу має тривати. Вже за тиждень 10 обраних виконують пісні, перевірені часом. Аби не шкодувати про втрату, потурбуйтеся про те, щоб забезпечити ваших фаворитів гідною підтримкою. Але все це наступної суботи. А на сьогодні все. З вами була Оксана Марченко. Будьте особливими разом з X-Factor. До зустрічі наступної суботи. Я буду чекати на вас.